зовсім не лісова пісня. Тобто це, ну, це окремий твір. Послідше не займай, бо поборю. Погляд режисера – це цікава думка, як образ матері, яка готує для свого сина наречену таку, як вона хоче, можливо. Через метафору, можливо, якусь. Кожен прочитає точно те, що він захоче. Ну, це такий більш кіношний прийом. Це такий, знаєте, ну, ти говориш як в кіно, але подача, енергетика має бути все ж таки як в театрі. Якщо, будь ласка, дуже уважно. Я розумію, що це важко зараз зорієнтуватися. Наша містична роль, ну, зовсім не страшно. Взагалі, з самого початку мого творчого шляху акторського, в мене була мрія зіграти в такому руслі або містично, або напівмістично, або якусь казкову, або як в нас драма «Фаєрія». От, тому воно, ну, навпаки, мене завжди приваблювало і ніякого страху я не маю перед цими істотами. Це була шкільна програма. Здавалося, все гарно, романтично, мило, закохано. І вже в старшому віці я зрозуміла, що це дуже жорстока історія насправді. І в мене завдання показати саме мавку зовсім з іншого боку, не з такого, як завжди привикли бачити глядачі. І, ну, бо дуже багато постановок є. І розказати зовсім іншу історію. Не хеппі-ендову, можна так сказати. Глядач бачить, як із мами народжується саме килина та той ідеал невістки, який би вона хотіла дати для нього. Ну, у лісі українки про ліс, про те, що, ну, це дерево, древо. Та, і дуже в цьому є глибокий сенс. Наприклад, мавка. Мавка живе в вербі. А що таке верба? Верба, вербо – це на латині слово. Вона живе в слові. Леся Українка живе в слові. Ласка, і це дуже важливо. Так, це, до речі, ну, написав Олександр Бєгма, мій партнер, який грає Лукаша. І коли ми говорили про ту музику, яка у нього в серці, я кажу, ти маєш її сам написати, ти маєш її сам придумати, тому що це твоя музика. І каже, знаєте, що жінка для кожного чоловіка, вона дзвонить, так? І от тому ця музика, він вишукує, шукає цю музику. І він знаходить в ній ту музику, той дзвін саме, який у нього дзвонить в серці.